це зробили, що приймає на посаду. Я знаю, що у вас достатньо такий щільний графік, і це не стосується лише цього дня, це стосується, напевно, роботи з першого дня призначення. Хотілося б, знаєте, з чого почати? Ви взагалі рахуєте дні, скільки ви знаходитесь на цій посаді? Ні. Вам подобається те, що ви робите щодня? Подобається. Отак чітко і лаконічно починає велике інтерв'ю на нашому каналі наш сьогоднішній герой Олексій Кучер, голова Харківської обласної державної адміністрації. І це перше інтерв'ю з ключовими особами нашого регіону на початку великого політичного сезону. Я Володимир Мазур, поруч зі мною Алла Ройтблат. Добрий і, як я вже і сказав, сьогодні в нас в гостях Олексій Володимирович Кучер. Дякую, вітаю. Тема, з якої я б, чесно кажучи, не починав. Але так, життя складається, що вже десь півроку ми з цієї теми починаємо, в принципі, напевно, кожне інтерв'ю, навіть з людьми, які до цього не мають абсолютно ніякого відношення, це карантин, це ситуація з коронавірусом. Сьогодні на момент запису, в день запису цієї програми, черговий антирекорд Харківщини, 384, якщо не помиляюсь, виявлених випадків. Я розумію, що більша частина йде на місто Харків. В цьому, напевно, є свої причини, своя специфіка, але і область додає своє. Чому? Чому складається так, що Харківщина саме єдиний з регіонів, єдиний з великих міст Лівобережної України дає такі великі показники? Дякую за запрошення, дякую за запитання. Власне, я розуміючи, що з цього ми будемо починати, і зараз, ви знаєте, не один ефір не проходить без того, щоб мені не задавали це питання. Тому що дійсно ця тема, вона в нас є першочерговою. Вона змінила, власне, світ, змінила процеси, які відбуваються в світі, в Україні і, зокрема, в нашій області. Змінила уяву людей і зараз вже змінює ставлення людей до того, що відбувається, до хвороби. Тому що саме зараз я вже бачу, як люди відчувають, що коронавірус він є. Що ми не можемо просто говорити, що ми його там порвемо, розірвемо чи ще щось. Нам необхідно ставитись до нього як до хвороби, яка як мінімум калічить життя людей, і життя і здоров'я, а як максимум це факт, люди помирають. У нас вже майже 300 смертей в Харківській області. Щодо сьогоднішнього дня. Дійсно, сьогодні антирекорд – це 390 захворілих за добу. 347 з них – це мешканці Харкова. В нас був жорсткий карантин, тоді ставлення було інше, а після того, як карантинні заходи були послаблені, то люди не вірили в коронавірус. Це перше. Друге – щільність все ж таки населення в місті Харкові. Я повернусь ще до першого, не лише люди, а навіть і лікарі. Я весь час публічно закликав, повідомляв, що місто не відпрацьовує належним чином на 100%, як необхідно було б відпрацьовувати, з огляду на протоколи, з огляду на рекомендації МОЗу, головного санітарного лікаря. Я весь час про це повідомляв. У нас є певна аналітика, яку ми демонстрували при приїзді міністра охорони здоров'я. Ми вимагали весь час від міста, я запрошував до себе мера Геннадія Кернуса, де ми обговорювали. Я, власне, прохав, вимагав від нього, щоб він повпливав на своїх підлеглих, для того, щоб вони включились в ці процеси. Тому що ми вже тоді розуміли, що враховуючи ту, називаємо це, динаміку пересування людей по місту Харкова в громадському транспорті. Основне, на що хочу звернути увагу, це щільність людей саме в громадському транспорті і недотримання цих вимог. В нас місто перевозить разом з метро і наземним усім громадським транспортом, яке існує, від 1 мільйона до 2 мільйона осіб. І сьогодні, наприклад, на другому місці Тернопіль. Тернопіль в порівнянні з Харківською областю, ви ж розумієте, що це абсолютно інша історія. Це інша історія. Разом з цим в них теж величезна кількість. Чому серед мільйонників міст саме ми тут? Ну, ось ці дві причини я вже повідомив. Ставлення міських лікарів, ну, я вимушений про це говорити. Лише зараз ми активізували вже 4 лікарні міських. 13-та, 17-та, 25-та вже теж відкрита.
3 лікарні, які активізовані, які вже приймають. Маршрут доставки, він вже змінений, і вони теж включились в процес, приймає не лише інфекційна обласна лікарня. Ну, давайте повернемося до початку з вашого дозволу, я ще трохи вашої уваги. Ви згадали про цей знаменитий спіч, що як ми порвемо коронавірус, і тоді, ну, в принципі, напевно, що без серйозного такого підґрунтя на це звертали, на цю таку піар-складову звертали більше уваги, на те, хто там головний буде боротися з коронавірусом в області. Окей, ця історія проїхала, фігуранти всім відомі, я не знаю, де там зараз, де, ну, один з них хворіє і знаходиться в Німеччині. Власне, про долю того, що відбувалося. Фактично, тоді мова йшла про те, що існував штаб під вашим керівництвом, так, офіційний штаб, і штаб, який створили пан Ярославський та пан Кернес, і в який вносили там який фонд, в який вносили свої кошти харківські бізнесмени. Чим це все закінчилося? Надійшли ті гроші до бюджету, або разом з бюджетом були якось освоєні? Де те все поділося? Ну, дивіться, штаб, який відбувається під моїм головуванням, він до цього часу існує. Він збирається, він працює? Він існує, він збирається, він працює. І, власне, ми кожного дня, і зараз ми посилюємо. Я хочу одразу повідомити, що я зараз беру на особистий контроль. У мене є профільний заступник, є керівник штабу, є керівник робіт по ліквідації. Там є певний алгоритм взаємодії цих суб'єктів. Є керівник департаменту, зараз виконуючий обов'язки там. Всі ці люди так чи інакше займаються боротьбою з коронавірусом або з його наслідками, як керівник робіт. Я зараз посилив свій контроль, враховуючи ті обставини, які ви щойно озвучили щодо хвороби діючого мера. Ну, тому що, власне, я відповідаю зараз, єдиний, хто за все відповідає в області. Я на себе як прийняв цю відповідальність і готовий був прийняти, так і приймаю і в місті, і в області. А головний інвестор, так би мовити, цього, він не в області зараз знаходиться? Наскільки мені відомо, ні. Він не в області. Ви знаєте, я б не хотів би тут знову піднімати ці всі взаємовідносини. Я думаю, що таке ставлення, яке тоді відбувалося до розповсюдження, власне, до цього явища, назвемо так, коронавірус, це певне явище, яке з'явилось, і як вже я повідомляв, багато чого змінило в уяві людей. Воно відбулося тому, що ніхто, я скажу навіть з нас, не розумів, що це. Зараз такого зверхнього і легковажного ставлення точно не буде. Його вже немає. Я вже це відчуваю, я це бачу. Що стосується того штабу, який функціонував, мені грошові кошти ні мені, ні в бюджет ніхто не передавав. Вони начебто пішли там на місто. Може, пішли, я не знаю цього. За що, власне, Ярославському можна подякувати? За те, що дійсно в нього декілька було таких добродійних вчинків. Угу. Нам легеню було передано. Хоча зараз для того, щоб її запустити, там додаткові бюджетні кошти необхідно витрачати. Але це дороговартісне обладнання. Ми зараз його передали в інфекційну лікарню, але станом на сьогодні вона ще не запущена, тому що лікарі не знають, як працювати на ній. Зараз команда наша працює, я особисто, власне, контролюю кожен там випадок. Я прошу, щоб мені доповідали щодня. Я витрачаю дуже багато часу для того, щоб зупинити це розповсюдження. Треба заради справедливості відмітити, що зараз місто вже включилося. Зараз вони на прохання відповідають швидко, реагують. І, власне, наші вимоги, які це не наші якісь там незрозумілі міркування, ми діємо в рамках тих нормативів, які нам посилає і міністр, Міністерство охорони здоров'я, головний санітарний лікар. Ну, це вже вони включилися після того, коли ми почали бити всі антирекорди, які можна було побити, так, да, в рамках пандемії. І тут за що всі хвилюються? Хвилюються всі за червону зону. Щоб ми не війшли в червону зону. Тому що червона зона – це знову жорсткий карантин, зупинення усього. Це припинення навчань, це припинення транспорту, це заборона кафе, зустрічей, там, ну, які по паркам та інших публічних, та в тій кількості людей, яке зараз дозволено. Тому я особисто цього не хочу. Я знаю, який удар по економіці було у нас після тих місяців, які ми знаходились в жорсткому карантині. Звісно, що я все роблю для того, щоб цього не відбулося. Але ми ж розуміємо, що враховуючи ту децентралізацію, яка відбулася, у нас велику кількість ключових рішень
А в нас 1,5 мільйона людей в місті Харкові, це там під 70% всього населення, повинні приймати органи місцевого самоврядування. Я лише визначаю напрямок, а вони вже повинні рухатись по цьому напрямку. Іноді, враховуючи те, що в них є певна можливість там балансувати, вони не йдуть в тому напрямку, який ми задаємо. В родині пані Алли, я перепрошую, може, так, хотіла сказати. Так, власне, була історія своя, пов'язана з коронавірусом, якщо у вас є... Я хотіла навіть припитати, чи є якась історія, куди звертаються, чи сайт, да, чи десь є інформація, куди й де звертається пацієнт, в якого на сьогодні є, да, ну, дорожня карта пацієнта, тому що на сьогодні ми бачимо наступне. У нас є антирекорд 390 осіб, які на сьогодні в нас вже є, наприклад, да, вже з тестами. Це підтверджений діагноз. Але ми розуміємо, що є дуже багато осіб, сімей, з підозрою, у яких на сьогодні ну просто нема коштів, нема фінансового пінгруття піти і здати у той аналіз ПЦР. Куди людям звертатися? Що робити? В мене родичі захворіли на коронавірус. І я вам можу сказати, що за 14 діб, за той час, коли особа була самостійно вдома, до неї ніхто не прийшов, ну, сімейний лікар, вони були на зв'язку, але ніхто не перевірив, чи вона виходить, та особа, чи вона заходить, чи виносить вона сміття, як їй привозяться продукти. Я розумію, що у нас дуже велика область, що у нас дуже велике місто. Але на сьогодні у ті штрафи, да, про які ми говоримо, фактично ніхто не штрафує. Нікого вони не лякають. Окрім водіїв. Да, у когось, по-перше, нема грошей зробити тести, вони спокійно йдуть на роботу, тому що в них ну, нема такої змоги. Mm-hmm. Вони чимось хворіють і виходять. Інші просто вони нічого не бояться і можуть вийти і навіть не розуміти, що хтось прийде і перевірить, чи вони вдома. Ситуація, коли, як казав російський класик, строгість закону компенсується необов'язательністю їх виконання. Тому от що в цій ситуації? От два питання. Куди йти людям, які не розуміють, що в них, як у них, і де здавати оці тести, скільки це може коштувати, і як контролюються саме оті штрафи по 17 тисяч? Можливо, ми змогли би так стримати ситуацію? Ну, хоча б там приблизно. Давайте розпочну з першого. Куди йти? Ну, існує певний алгоритм. Якщо ви відчуваєте, що певну симптоматику, дійсно, ви телефонуєте сімейному лікарю, сімейний лікар слухає, приймає рішення, чи необхідно вам здавати, ну, тестуватись, власне, здавати тест на виявлення коронавірусу. Є на сьогоднішній день 19 бригад, які в нас існують, які зобов'язані. Ми ж зобов'язані, якщо є підозра вже, ну, це підозра на підозру, давайте так скажемо, що особа захворіла на коронавірус, то усілякі там рекомендації, які надходили, на жаль, від лікарів, ми отримуємо цю інформацію. От як, можливо, там вашим родичам, я не знаю, казали чи не казали, йдіть в ту лікарню, здайте там тест, і вам людина сідає в громадський транспорт, рухається. При цьому вона не знає, чи хворіє, не хворіє, вже має симптоми. А таких рекомендацій від сімейних лікарів безліч я чув. Просто, ну, зрозуміло. Або нам пощастило, такого не було нас. Вони відправляли. Так, або направляють на те, щоб на відповідному обладнанні медичному передивились легені. Теж через все місто людина просувається громадським транспортом. І, звісно, що якщо вона хвора, то ймовірність величезна, що вона інфікує інших осіб. Але як воно повинно діяти, я розказую, що це повинно бути прийняте рішення. Бригада виїжджає, відбирає зразок і протягом незначної кількості часу повинні визначити, чи наявне інфікування, чи ні. Хто чи за це захворіло. Платить? Хто оплачує цю бригаду? Це безоплатно. Якщо симптоми є, то обов'язково держава зобов'язана сплачувати за те, щоб людину протестували. Ви врешті-решт відповідаєте за те, щоб державні інституції працювали саме належним чином. Так. Це ваша відповідальність так. персональна. Можна питання? Ніяким чином не хочу накаркати і взагалі не хочу нікому стосовно ковіду нічого бажати. Боронь Боже, всіх хай всім щастить і це лихо у мене. Але ми перші, здається, в Україні в ситуації, коли очільник міста через коронавірус знаходиться не в місті, у нього серйозний, достатньо серйозний стан,
І це трапляється зненацька. Це є достатньо великою інформаційною сенсацією. Це, я так розумію, є стресом і для системи управління містом в тому числі. А якщо, знов таки, боронь Боже, якщо така загроза існує, чи є якісь протоколи для голови облдержадміністрації, де лікуватиметься голова облдержадміністрації? Хто буде виконувати його обов'язки, поки його не буде на місці? Дивіться, звісно, що є певний алгоритм, він дуже простий. У мене є заступники. Якщо я відсутній з тієї чи іншої причини, це незалежно від наявності, відсутності захворювання будь-якого, зокрема, коронавірусу, то спочатку виконує перший заступник. Перший заступник мій зараз знаходиться на лікарняному. Якщо відсутні і перший заступник, виконують заступники. Якщо виконуються, нещодавно були прийняті ці рішення, враховуючи ось, що може захворіти весь колектив, тому що ми дійсно ж, ми ж збираємось усі, ми проводимо наради, ми спілкуємось. І якщо хтось один захворів, то є висока ймовірність того, що може захворіти все керівництво. Враховуючи це, виконувати обов'язки керівника області міг або перший, або хтось з заступників. Тепер, якщо всі відсутні знаходяться на лікарняному, може виконувати керівник апарату навіть. Таке рішення нещодавно було прийнято Кабінетом міністрів. Якщо і керівник апарату, то там заступник і нижче там. Ну так, тому що ми в таких реаліях опинилися, що може захворіти будь-хто. Тепер, чи готовий я до цього? Ну, ми ж готували тут обласну лікарню. Я знаю, що там висококласні фахівці, вони вже пройшли багато етапів. Вони вже розуміють, що відбувається, вони розуміють, як боротися з цією хворобою. Хворіти я, звісно, не хочу, але... Ніхто ж не хоче, власне, просто життя таке. Життя таке. І якщо, да, я просто відповідаю, що якщо, не дай Боже, то... Все буде тут. Все буде тут і є до кого звертатись, так. Давайте я повернусь до мера, який захворів зараз, да, на жаль. Я з ним спілкувався, мабуть, тиждень або трохи менше тижня тому. Особисто телефоном. Ми не зустрічалися, але по робочим питанням ми спілкувались. Після того, як я почув, вже це був понеділок чи вівторок, що ускладнилася ситуація, я вже особисто йому не телефонував, але передав підтримку свою і сказав, що якщо є необхідність там підтримати і лікарями, зокрема, тому що все ж таки наші лікарі обласної лікарні, вони пройшли більший шлях боротьби з коронавірусом, вони більш підготовлені, на мій погляд. Хоча 17-та лікарня, в якій він перебував, вона з міських лікарень, мабуть, найбільш, все ж таки, з міських все ж таки найбільш готова і найбільш потужна, це так. Але я вважаю, що фахівці кращі в нас. На сьогоднішній день. Я відверто буду, тому що вони вже мають досить широкий досвід. Вони бачили багатьох пацієнтів в різних формах перетікання цієї хвороби. І я тому і передавав, власне, свою підтримку і казав, що якщо необхідно направити наших лікарів, то, будь ласка, ми можемо допомогти. Ну, але сталося так, як сталося, і знов-таки так, нехай ця... Біда, це лихо у мене кожного, боронь Боже, хворіти, тим більше такою досить неприємною, досить небезпечною хворобою, як коронавірус, слід берегти себе. Ви казали про те, що у вас зараз хворіє перша заступниця, так, якщо я не помиляюсь. Так. Один з телеграм-каналів, який є різко опозиційно до вас налаштований, писав про те, що це коронавірус, і там була якась історія з... начебто якоюсь довідкою, яка не відповідає, на їх думку, стандартам, то можете внести ясність, все там добре, чи немає коронавірусу, чи є коронавірус? Ну, по-перше, це такі телеграм-канали, ви знаєте, що це маніпуляції певні. У нас можна сенсацію створити з будь-якої ситуації. Коронавірус не підтвердився у Тетяни Єгорової Луценко. На сьогоднішній день вона вже не перебуває на стаціонарі, вона доліковується, і я сподіваюся, наступного тижня вона вже продовжить працювати. Наші щирі побажання, щоб скоріше одужала і стала на своє робоче місце. Дякую. А ще таке питання, що на сьогодні з забезпеченням? ІВЛи? Чи вистачає у нас ЧВЛів? Чи вистачає у нас лікарів, які працюють, да, на сьогодні в обласних лікарнях з пацієнтами COVID?
чи взагалі яка ситуація? Тому що на початку ну не було нічого. Це було, до речі, ключове питання, і пані дуже доречно згадала про персонал, тому що свого часу всі зациклилися на кількості штучних апаратів ШВЛ, так, а підготовка і... персоналу то було щось да, окремо. І такого ну, нічого не було. У нас і часу пройшло достатньо, було. Так, і да, фонди достатньо. Були, і є загальноукраїнський фонд боротьби з ковідом, хоча там, я розумію, більшість коштів пішла трохи в іншу сферу. Ситуація зараз забезпечена? Ну дивіться, зараз є ж публічна сторінка, ви можете по засобам індивідуального захисту, по іншим всім там, речам, які необхідні для боротьби з коронавірусом, ви можете побачити онлайн все. Що стосується, в нас же відверта розмова, що стосується, власне, чи готові ми до цього. Враховуючи ту динаміку, яку зараз ми маємо, я скажу так, ми робимо зараз все, щоб бути більш, ще більш підготовленими. На запитання, чи готові, я відповім, що ми робимо все для того, щоб бути більш підготовленими. Це дипломатична відповідь, достатньо. Я розумію, що не може бути 100% готовності до того, чого ти не знаєш. Так. Як воно буде ми виглядати? Все ж таки розраховуємо більше на держбюджет, да? Чи ми розраховуємо ще на підтримку, наприклад, там спонсорських якихось обласний бюджет, спонсори, я їм дякую, вони багато чого зробили, в нас і кількість ШВЛів збільшилась, і кількість засобів індивідуального захисту, і за деякі кошти ми провели навіть точки, кисневі точки, що дуже важливо, ви знаєте, зараз весь час обговорюють у нас кількість ліжкомість, але саме ліжкомісце, воно нічого не значить без кисневої точки. От при цій хворобі, так, от і будь-яке ліжкомісце завжди задають, а скільки у вас реанімаційних ліжок? Будь-яке ліжко може стати реанімаційним, якщо там є кисень, якщо там є апарат ШВЛ. Ну, сьогодні вистачає? Сьогодні вистачає. Сьогодні вистачає, але з такою динамікою нам треба все ж таки випереджати по кількості. Тому ми зараз на 5-му поверсі 22-ї лікарні ми будемо робити ремонт. Ми про це вже повідомляли. Грошові кошти у нас ну, фактично вже заброньовані, вони є. І за допомогою народних депутатів соцеконом виділяються і обласний бюджет. Далі в нас ми теж хочемо і будемо робити ремонт в обласній лікарні, там ціле відділення, окремий корпус буде, це відділення офтальмології, воно теж буде приймати ковід-хворих. Але при цьому нам головне ще, я буду повторювати, що нам необхідний кисень. Благо, Кабінет міністрів прийняв рішення, коли ми можемо кисневі точки зараз проводити, кисень проводити до ліжок без цих місячних тендерів. Тобто швидко. Ми можемо швидко це вирішувати ці питання. При цьому киснева бочка, наприклад, яка повинна потім забезпечити, вона зараз в дефіциті. І ми можемо чекати від місяця до 2 місяців. Тому кисневі концентратори – це те перше, що нам необхідно буде зараз закупити. Якщо ми там, наприклад, додаткових 200 ліжок отримуємо, то одразу ж 200 концентраторів нам необхідно мати. Щодо ШВЛів, ми зараз найближчим часом маємо бажання, ну, власне, і можливість, і необхідність закупити мінімум 20 ШВЛ-апаратів. Ми зараз обговорюємо активно це питання, найближчим часом приймемо рішення. Ми 20 забронювали, і ось зараз в процесі там дискусії знаходимося. Я не можу, чесно кажучи, сказати як спеціаліст, як фахівець, чи це дійсно, зважаючи на те, що зростає у нас, як на мене, темпами більш швидкими, так, чим ті цифри, які ви наводите. 20, ну, у нас там на сотню може. Ви знаєте, слава Богу, я вам відповім так, що слава Богу, що величезна кількість людей, які захворіли, в них хвороба перетікає в легкій формі. В легкій. Ось це на те, що, ну, це там слід чекати поки що на так. Появу великих, ну, як це було, скажімо, в Сполучених Штатах, як це було в Італії, які там серйозні спалахи переживали. Ви кажете про ремонти в вже існуючих стаціонарах. А про появу великих центрів, ну, на базі об'єктів там на кшталт спортивних арен і так далі, бо мова може йти про, ну, дійсно сотні хворих. Ми, як на мене, використали той час, який був, таке умовне плато, просто в нікуди. Взагалі-то, ну, не було не відрежисовано, не проведено там навчання. Що буде відбуватися, якщо ситуація знов-таки вийде з-під контролю в таких масштабах? У нас величезна проблема, ви теж досить правильно звернули увагу, це все ж таки медичні кадри, медичний персонал.
Навіть якщо ми забезпечимо там за допомогою спонсорів, за допомогою усіх бюджетів, кількість ліжок, кількість там кисневих точок, ШВЛ, всього-всього-всього у нас буде достатньо. Але якщо буде відсутній наш, будуть відсутні лікарі, то ми нічого зробити не зможемо. На жаль, сьогодні є певний дефіцит. Ну, це теж необхідно. Дефіцит на рівні облздрави, дефіцит у нас. Так. Так, ну кадровий дефіцит, його необхідно визнати, і ви знаєте, я на собі дуже це відчуваю, формуючи команду. Так от, повертаючись до лікарів, є певні моменти, там певні рекомендації або консультації ми проводили з МОЗом для того, щоб ми інтернів змогли допускати. Там є, і зараз МОЗ, якщо прийме там ключове рішення, якраз мій заступник знаходиться зараз в міністерстві охорони здоров'я, обговорюючи це питання, зокрема. Я сподіваюся, що багато питань це буде, з приводу персоналу, наявності кількості буде вирішено. Давайте поговоримо про команду. Ви так, доречно, згадали про неї, що навіть не треба якихось там про кадровий голод. Кадрів. Як ви працюєте зараз без директора? Без того ж директора, да, так, без директора дозу, облздраву, як під час пандемії це можливо? Де ця людина, коли вона у нас буде? Чи є у вас зараз профільний заступник, який працює? Тому що ви ж не можете фактично, і мабуть і фізично, повністю поринути в коронавірус. В ручному режимі тільки керувати, да, напевно, неможливо. Тому так, що має займатися людина окремо. Так. Якісь профільні люди є? Так, відповідаю. З приводу медицини. З приводу кадрового голоду це взагалі величезна проблема. З приводу медицини я вимушений констатувати, що на сьогоднішній день я, команда, там я маю керівний склад на увазі, ми вимушені ну, власне, в ручному режимі коректувати, коригувати і управляти цією історією. Ситуація нетипова взагалі, якщо в порівнянні з тим, що відбувалось, наприклад, ми навіть у лікарів задаємо питання, які проходили через, що не помиляюсь, який це 2008-2009 рік, да, коли був пташиний так. Грип, ну приблизно так, то це зовсім інша історія. Тоді є певні лікарі, які мали цей досвід, але на сьогоднішній день це інша історія. І досить багато рішень приймаю особисто я щодо руху в той чи інший бік, для того, щоб ми оперативно і швидко рухались вперед. Що стосується профільного заступника, на сьогоднішній день Тарас Пастух відповідає за медицину. Він вже вдруге, там, мабуть, за тиждень перебуває в міністерстві. Минулого тижня він особисто з міністром спілкувався, з Ляшком. Він в РНБО був, ми демонстрували свої там напрацювання. Щодо аналітики, ми певну аналітику, я сподіваюся, і ми тут, і ви знаєте, ми тут теж попереду. Ми створили там певні там аналітичні бази, які дозволяють там бачити, що відбувається. Чому, власне, у міста і не було, коли ми покликали там мера, заступників і продемонстрували, що відбувається в них там на підставі певних статистичних даних обговорили це, то вони не мали можливості заперечувати, що ми не праві, тому що в нас є конкретні цифри, які говорять про бездіяльність. Тепер щодо того, на сьогоднішній день Тарас займається величезну кількість часу, присвячує саме цьому, він доповідає кожного дня з приводу того, що відбувається, ми аналізуємо там, ну, майже всі процеси, які є. ДОС є виконуючий обов'язки, який теж приймає власне рішення там. Є певне ставлення до цього виконуючого обов'язки керівника, тому що він залишився, він працював ще до цього, він був в іншій команді. Разом з цим всі задачі, які на сьогоднішній день йому ставляться, він вирішує. Є певна напруга з лікарями, цього теж необхідно в нього. І тут я не буду теж цю інформацію приховувати. Кожен з нас повинен вміти спілкуватися з людьми. Коли людина не вміє спілкуватися або зверхньо, або ще якось там робить якісь випади, то звісно, що це цим незадоволені лікарі, які перенапружені і так. Але точно це робиться неумисно. Можливо, тому що або людина не готова настільки щільно власне, входити в цю історію прийняття таких глобальних відповідальних рішень.
Ну або щось інше. Це тут я дуже багато дискусій провів з лікарями. Я там садив всіх за один з стіл переговорів. Ну, ви можете відчути зворотній там посил від лікарів, можете прямо запитувати. Я думаю, що таку кількість нарад, які вони провели разом зі мною, вони ніколи не зустрічались з очільниками області раніше. Ну, і ситуації такої не було. Ну, ситуації такої не було. Теж, можна про вашу команду? Таке трохи, знаєте, езотеричне питання деякою мірою. От якби я був людиною забобонною, я б сказав, що там пороблено щось у вас у кадровому питанні, тому що, ну, чесно, от просто кількість так чи інакше скандальних тем і матеріалів, які пов'язані або з спробою призначення радників, спробою призначення заступників, або з вже реальними там якимись. Ну, останній це пан Клюцевський, так, якого зараз чекають допити з справ, коли там здається, нібито він там собі нараховував премію. Я не можу такого згадати. Я розумію, що там ніякої містики немає. Є певна кадрова політика. Я хочу зрозуміти, чому так відбувається. Чому до вашої команди потрапляють люди з абсолютно протилежних політичних таборів. За яким принципом ви їх запрошуєте до себе? Я одразу хочу сказати, що кадровий голод, він же не тільки в Харківському регіоні має місце. Ви бачите, що по всій Україні. Це факт, його теж необхідно визнати. Тепер щодо політичних уподобань, я вже неодноразово повідомляв, що я ж не політиків на роботу приймаю, а функціонерів, людей, які повинні виконувати ту чи іншу функцію. Якщо прийняв рішення, я виходив лише з професійних якостей цієї людини. Ось це, якщо коротко. Ну, ви в команді президента, а люди, які на сьогоднішній день якось потрапляють на навіть не потрапляють, де приймаються на роботу на ключові посади до обласної державної адміністрації. Вони, ну, з протилежними поглядами. Все одно ж не можна, ну, сказати, наприклад, що... Ну, наприклад, є особи, у яких є такий якийсь шлейф, да? І громадськість дуже реагує на ці призначення. Тому ми і питаємо... Це ж врешті-решт відбувається і на вашому рейтингу, і на рейтингу президента, і це... Ну, позиціонує певною мірою, якщо провладна команда приймає на себе відповідальність, запрошує на роботу людей, які тим чи іншим чином, умовно кажучи, були причетні там до подій 2014 року, ну це ж ваша відповідальність, врешті-решт. Це ж не професійне питання, це питання політичне. Ну, дивіться, я в першу чергу обговорюю з людьми, яких приймаю на ту чи іншу посаду, що вони заходять в команду не для того, щоб займатися політикою. Політикою є кому займатися. Вони повинні виконувати взяті на себе зобов'язання. Ну і, власне, функціональні обов'язки. Якщо людина хоче і збирається, і грає в цю гру, називаємо це так, то я просто відставляю в сторону. Якщо ця людина є професіонал, то це є першочерговим. Тепер я просто не зовсім розумію, хто з моєї команди чи з потенційної команди приймав яку участь в 2014 році, тому що, ну, людей, які безпосередньо... Наприклад, там... пані Мураєва, там було дуже багато питань з цього, ну, це, приводу. Це, власне, да? Не до неї більшої міри, напевно, з прізвищем взагалі пов'язаною з позицією. Родини, напевно, пов'язано було, я так розумію. Ну, реакція була достатньо серйозна. І ті... Громадськості, реакція громадськості. Реакція була достатньо... Пан Грицьков? Ну, з Клюцевським, напевно, що так. Там немає ніякого політичного підґрунтя. Там, чесно кажучи, ну, питання більше до правоохоронних органів, що там відбулося, я не знаю. Я там свічку не тримав, як то кажуть. Ну, тут складено на сьогоднішній день там протоколи на нього. Mm-hmm. Він зараз знаходиться в відпустці. Я його після того, як я отримав цю інформацію з НАЗК, я його не бачив. Він повертається наступного тижня з відпустки. І ми будемо обговорювати це питання. Але я думаю, що повинен суд поставити крапку, тому що протоколи складені, направлені до суду. Якщо суд прийме рішення, то, власне, тоді можна буде говорити, що він там дійсно винуватий. Ту інформацію, яку я отримав від нього, він каже, що просто була надана не вся інформація. Це події були 2018 року, коли він працював ще в Херсонській обласній державній адміністрації. І що просто, власне, не всі документи були надані, а в нього копії на сьогоднішній день є, тому він не хвилюється за перебіг там судового процесу. Тепер щодо Мураєвої і Грицькової, ви знаєте, я хочу вже відійти від цих. Я ось чому мені не дуже подобається там якесь от таке
як правильно сказати, ну, пробачте, я скажу, як думаю, таке маргінальне сприйняття і позиціювання тієї чи іншої людини. Ну, ось, наприклад, візьмемо Грицького. Він постояв, він там десь і на фото, ну, це не значить, що він. Ну, я точно, ну, я ж досить довго вже з ним працюю, і я знаю його погляди, я його бачив в різних ситуаціях. Ну, він точно не адепт руського миру. Ну, я це відповідально про це повідомляю. Якщо в нього є якісь там... Він був викликаний в СБУ, ви знаєте це. Він там давав показання. Якщо б він був винуватий, то, будь ласка, якщо він винуватий, притягуйте його до відповідальності. А одна фото не може зламати, на мій погляд, людині життя. І не повинно так бути в нас. В нас, на мій погляд, все ж таки по справам повинні судити. Ну, так буде правильно. Я зараз оцінюю його саме по справам, по тим, які він робить. Мураєва теж. Ну, Мураєва має прізвище Мураєва. Колишній чоловік мав і має певні погляди. Я його не кликав до себе в команду. Але вона, на щастя чи на жаль, має таке прізвище. Ну, вона ж з прапорами не стояла там зі стягами країни-агресора чи щось, не закликала. Ну, я тут виходив з зовсім інших позицій. Це якщо коротко. Це не коротко, це достатньо розгорнуто, як на мене. І здається, що вперше так розгорнуто пояснила свою позицію по цим, принаймні, двом персоналіям. Давайте поговоримо про речі, пов'язані з більш серйозними наслідками для нашого регіону. Я не про коронавірус зараз, я про стан промисловості. На жаль, знов-таки, через коронавірус і загалом через економічну ситуацію у нас не дуже приємні часи зараз. Наскільки я розумію, у вас є доручення від пана президента, і ви зараз таку своєрідну інспекцію промислових підприємств Харківщини проводите. Це не перший ваш контакт на посаді голови обласної державної адміністрації з керівництвом цих підприємств. І хочеться запитати, власне, а що рухається в позитивний бік з тим же самим ХАЗом? З електротяжмашем, якого, ну, просто складніша там була ситуація, найскладніша, напевно, за останні часи. Ну, і з іншими підприємствами, з комунаром, здається, так, ви останні відвідували комунар. Там теж доволі зараз неприємна ситуація складається з намаганнями певних народних депутатів якось втрутитися в роботу цього підприємства. Дійсно, давайте розпочну з того, що я маю доручення від президента для того, щоб ми посилили, не хотіли б сказати слово контроль, але фокус свій уваги на промисловість, саме промисловість. Я постійно повторюю декілька цифр. Чому це відбувається? У нас індустріальний регіон. Ну, це факт. І місто промисловців у нас. Це теж факт. Чому? У нас 70% всіх доходів саме ми маємо регіон від промисловості. 50% надходжень бюджет. Це приблизні цифри. Ми маємо від промисловості. Більше 150 тисяч робочих місць. А це й далі сім'ї, друзі там. Це теж промисловість. Президент, коли прибував з робочим візитом, він публічно теж повідомив, що враховуючи ту динаміку, яку ми маємо, а не дивлячись на коронавірус, так, в нас показники впали, але в порівнянні з іншими регіонами і в порівнянні в середньому по Україні ми дуже пристойно виглядаємо. Дуже пристойно, я підкреслюю це. Тому, власне, ми можемо бути тим локомотивом, який покаже, що заакцентувавши увагу на важливих речах, ми можемо багато чого змінити. Тому що це реальний сектор економіки, це реально те, що, за що живуть люди. І тому я отримав завдання, я зараз відвідую, я роблю певний скринінг, я отримую від всього того, що відбувається на наших підприємствах, я спілкуюсь там з людьми, я отримую інформацію від керівників в письмовому вигляді, зокрема. І далі я вже маю можливість, виконуючи доручення, ставити певні питання, зокрема, і Кабінету міністрів, профільним міністерствам, міністрам, ну і обговорити питання з президентом. Тому що, наприклад, авіаційний завод – це проблемне питання вже не нашого рівня.
Так, а наскільки ефективно ці, от ви ставите питання профільним міністерствам, профільним там відомствам і навіть самому президенту, наскільки, от який фідбек, так, який зворотній зв'язок, яка реакція? Ви казали 8 липня на зустрічі з працівниками, з колективом ХАЗу про те, що, здається, ви там 2 тижні давали Укроборонпрому на те, щоб вирішити питання з заборгованістю. Пройшло більш ніж 2 тижні. Я так розумію, що не дуже воно вирішується. А дивіться, воно не вирішено. 2 тижні ж було дано на що? Я певний час продовжував з ними спілкуватись. Ми як познайомились в момент мого представлення в якості керівника області, так ми з Айваром продовжували спілкування, тому що ми знаходимося в певній площині проблемній, і нам необхідно було вирішити питання. Зі свого боку я все робив, виконував по його проханням. З його боку, та обіцянка, яка була дана, вона не була виконана. Він особисто мене прохав, щоб ми не там публічно не виступали, щоб ми там не критикували і та інше. На сьогоднішній день, ви знаєте, він написав заяву, він буде звільнений чи вже звільнений, я вже не спілкуюсь з ним. Я після цього пройшло 2 тижні і все. Я сказав, що ми ставимо крапку в взаємовідносинах. В мене є тепер, будь ласка, до мене жодних претензій з приводу того, що я піднімаю це питання вище. І, власне, я із президентом, ось коли він тут перебував, я обговорював це питання. Я вже не хочу зайвих обіцянок робити. Я просто, я скажу так, я маю величезне бажання і я роблю велику роботу, щоб ми зараз виплатили цю заробітну плату. Для мене це пріоритет. Просто пріоритет, пов'язаний з багатьма процесами. Я був присутній тоді, коли людям пообіцяли. Політичне життя на цій посаді розпочалось з ХАЗу. Ну і ще й багато інших речей, які мене з цим пов'язують. Для мене це питання принципове, чистіне, можна сказати, питання. Да. Я не буду приховувати, що це все йде дуже складно. Вас намагаються втягнути, ну, може, це і навіть я впевнений, що це робиться абсолютно щирих почуттів. І я, чесно кажучи, теж як просто пересічний мешканець міста був би тільки за, якщо б ви вплинули, скажімо, ситуацію з коксохімом. Я розумію, що це, напевно, не ваша компетенція. Тегають, так, всі активісти тегають одразу і Геннадія Кернеса, і Олексія Кучера. Вплиньте, будь ласка, якось на ту історію, яка відбувається зараз. Ви можете щось сказати з цього приводу, чи ви зможете цю проблему якось сунути з мертвого? Коротко прокоментую. Коксохім, він же не з'явився вчора-позавчора чи тиждень тому. Питання там десь теж перетягнули в політичну площину. Разом з цим проблеми там є. Я наступного тижня збираю нараду правоохоронців, які проводили там обшуки. Ми будемо публічно обговорювати це питання. Я, мабуть, навіть буду осіб з того активу, які виступають публічно, теж запрошувати. Нам необхідно перед засобами масової інформації, мабуть, почути керівництво Коксохіму, побачити ті дані, які мають правоохоронці, екологічна інспекція, мій департамент екології. І тут нам немає нічого приховувати. Якщо дійсно там відбувається те, про що повідомляють, то нам необхідно буде рішуче приймати рішення. Я вам можу сказати, це просто як людина. Ну і ви ж теж дихаєте. Ви ж живете в Харкові, дихаєте теж саме. Я не знаю, де саме ви ж живете. Мені не дуже пощастило з розою вітрів, як то кажуть. Тому я досить часто, на жаль, насолоджуюся всіми цими. Але це єдина проблема для всіх нас. Я сподіваюся, що не можу. Отут якраз той випадок, де політики взагалі бути ніяким чином не може. Алло. Я хочу про велике будівництво проговорити. У нас тільки вже не дуже багато часу. Тому що будівництво велике часу вже не дуже. Тому що хотілося б почути, як там з великим та будівництвом. Тому що конкуренти, ваші опоненти, вони дуже часто... Я думаю, Олексій Володимирович читає всі ці загострює всі ці тему великого будівництва. Дня, ну і хотілося б почути, на якому етапі воно, де воно, що там... Тому що це дуже цікавить на сьогодні, і людей хотілося б вже бачити якісь результати. Ну дивіться, я мало звертаю увагу на те, що там політичні наші опоненти, наші, мої особисті політичні опоненти, тому що вони в своїх публікаціях і висловлюваннях різних, вони вже переходять на особисте. Я взагалі не сприймаю, це вже, ну, це досить низько.
Щодо великого будівництва, ми знаходимось, Харківська область знаходиться попереду. Всі закиди наших політичних опонентів, вони теж, власне, перевертаються відповідними конкретними цифрами. За 7 місяців в цьому році, наприклад, місцевих доріг ми вже побудували, в порівнянні з минулим роком, на 150% більше. Це майже 80 там, кілометрів місцевих доріг. Будуються також майже вдвічі, в загальній сукупності майже вдвічі, це 272 кілометри, це державні, дороги державного значення Харківської області. Це майже в два рази більше, аніж теж минулого року. Такої кількості доріг не будувалось в Харківській області за останні часи точно. І люди це бачать, люди це відмічають, ми це демонструємо, ми цим пишаємось. Ще зараз, я не знаю, як сьогодні, але повинні були проголосувати, я прохав підтримки, щоб нам ще 500 мільйонів перерахували на дороги. Для нас це важливо, тому що ми знаходимося в лідерах по будівництву. От ми, наприклад, місцеві дороги, всі 24 об'єкти, які я сказав, що ми побудуємо, ми вже на 1 серпня ми побудували. Для того, щоб отримати додаткові кошти. Я зараз борюсь за додаткові кошти. Півмільярди з державного бюджету мають прийти, так? Субвенція, так? Так. Що стосується закидів, що ми щось починали, а ви завершуєте. Я ж розумію, в чому претензія. Так, будується школа. Ви ж розумієте, що ми будуємо, я кажу, ми будуємо, а будують фактично люди. Насправді то. Тому що все будується, і все, що відбувається, це за кошти людей, платників податків. Бюджет заповнюється грошми чиїми? Людей. Ось що необхідно розуміти. Тому ми не можемо говорити, що це буде світлична, кучер там в розумінні, в правильному розумінні. Це не так. Людям це привили, це погляд. Це привили, да. Я тому, якщо ми... Ви знаєте, в нас весь час я прибуваю десь щось відкривати, там умовно відкривати. Я відходжу від цих перерізання стрічки, я кажу, будь ласка, заберіть. Я прошу, от ми для переселенців, ми відкривали квартири нові. І дають там ножиці для того, щоб... Я запросив переселенців, кажу, перерізайте, це ваше, будь ласка, давайте відходити від цих традицій. Ось вони ці люди, які будують. А від того, хто очолює там, ми просто адмініструємо ці процеси, все. Ось необхідно вже виходити на таке розуміння. Які такого розуміння. Ви встигаєте до кінця року закінчити? У нас є дороги, так? Да? Так. Він не розуміє. І що ще? Да, що у, ще? Нас всі, у нас всі об'єкти це 5-5-5, плюс ще дві школи ми більше навіть завершили в цьому році. Одна школа тільки перша черга, це Наталинська, там діти ходять, але це перша черга. Там величезний проєкт, який буде завершений повністю в наступному році. А так всі об'єкти, які ми задекларували, вони будуть завершені в цьому році. А якісь об'єкти плани на наступний рік у вас є? Онкоцентр. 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 Так, онкоцентр – це теж історія, що ось ми там попередники, називаємо це так, вони кажуть, що ми там все розпочали. Знову ж таки, бюджет – це не мої особисті кошти, не кошти попередників. От зараз я все робив для того, я дійсно опікуюсь тим, щоб в нас це було. Тому, звісно, що я прохав. І президента, коли він прибув. І він вже знає цю історію від забудовника, від інших людей, які його запитували. І тому, власне, ми зараз маємо можливість отримати ці 100 мільйонів. Президент сказав, що я готовий профінансувати, посприяти тому, що профінансували все, якщо ви не будете розтягувати це будівництво. Якщо ми виконаємо його максимум за 2 роки. Забудовник публічно пообіцяв, що ми зробимо це за 2 роки. Тому в нас є всі шанси. Я сподіваюся, я вірю, що він це зробить. Я сподіваюся, що ось у нас відлік почався, 100 мільйонів ми отримуємо, і далі ми будемо, якщо ми в графіку там виконуємо, то далі ми завершимо це будівництво за 2 роки. А це для сходу України, це дуже важливий медичний центр. Для всієї країни важливий центр, і, напевно, що буде добрим прикладом для інших регіонів, щоб така установа. Сучасна установа була, бо це, в принципі, ми розуміємо, що це штука гірша за коронавірус, на жаль, така, що буде з нами завжди, і масштаби будуть лише збільшуватися. А питання про візит, якщо можна, у нас ще там 3-4 хвилинки є, і питання дуже просте, якщо мені одразу просили, щоб я запитав вас, чесно, мої друзі просили, а чому президент Зеленський, коли приїхав до Харкова, стан відремонтованих доріг оцінював з гелікоптера? Таке просте питання.
Якщо відверто, це була моя пропозиція. Це була моя пропозиція, президент її прийняв. Для чого я запропонував? Тому що ми мали можливість просто показати, продемонструвати більшу кількість доріг, аніж ми приїхали б на один об'єкт, наприклад. А так ми побачили, якщо не помиляюсь, 6 об'єктів. З них частина – це місцеві дороги, те, що робили, власне, ми. І інша частина – це була «Укравтодору», Кубраков разом з нами був, він теж повідомляв там, що і як відбувалося, про тенденцію, динаміку повідомляв. І, ви знаєте, воно було досить ефективно. І, ну, я прийняв на себе таку відповідальність, запросив президента, ми організували це все. Окей, зрозуміло. 2 хвилинки лишається до кінця програми. З вашого дозволу, ви згадали про таку форму своєї роботи, і це не тільки вам властивий вислів, взяв під особистий контроль. Ви казали про те, що кожен випадок коронавірусу на початку нашої бесіди під особистим вашим контролем. І ще про щось казали, здається, про підготовку інфраструктури до погіршення ситуації. Я зібрав, немає просто часу, чесно кажучи, я зібрав досить таку серйозну колекцію. Контролю. Так, контролю. Мені їх просто... навіть більше, ніж ви зібрали. Я точно знаю. Від 4 січня, коли ви взяли відповідальність розібратися в конфлікті навколо ринку Барабашова, автомобільний дріфт, чорні лісоруби, інфекціонка, ну і так далі, і так далі. Просто, ну, якщо навіть там по 10 хвилин щодня витрачати на особистий контроль кожної справи, як ви це встигаєте все? Що означає, врешті-решт, справа взята під особистий контроль для самої справи? Дивіться, щодо чорних лісорубів, ну, адекватні, об'єктивні люди, мабуть, не будуть заперечувати проти того, що зараз немає тієї вирубки, яка була до цього. Ну, це факт. Ну, тут ми можемо сперечатися цим чи ні, але це факт. Таку кількість кримінальних проваджень і притягнення такої кількості людей, як притягнули зараз, зокрема, вищих посадових осіб правоохоронних органів, такого не було раніше. Навіть керівники райвідділків поліції притягнуті до кримінальної відповідальності. Такого не було. Сьогодні я вітав наших лісників з Днем лісника, і я їм подякував, при цьому наголосив, що все ж таки факти поодинокі є. І я наголошую на тому, що якщо хтось десь буде викритий, то всі сядуть, я кажу так. Що особистий контроль? Є ряд питань, які я піднімаю кожного тижня на оперативній нараді з працівниками правоохоронних органів. Туди входить і Барабашова. Угу. Чому? Досі. Досі. Ви знаєте, що всі люди, які, це я вже повертаючись до Барабашова, всі люди, які ці заворушення, які приймали участь, вони всі були затримані на сьогоднішній день. Вони були повідомлені про підозру і відправлені на домашній арешт. Позиція наша була жорстка. Я публічно вимагав для того, щоб розібрались, незважаючи на те, до якої вони сили там відносяться, щоб вони були в межах закону притягнуті до відповідальності. Оце демонстрація особистого контролю. Як і з лісниками. Я анонсував нашу бесіду як бесіду на початку політичного сезону. Власне, про політику ми фактично сьогодні і не розмовляли. І я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що ця розмова в нас здійсниться, відбудеться після того, як великий політичний сезон завершиться після виборів. Я знаю, що ви прийматимете в них участь. Поки що це все буде у нас поза кадром, але ми обов'язково сподіваємося, якщо на то буде ваша воля, то ми цю нашу бесіду продовжимо. Алло, дякую за те, що сьогодні ви допомагали мені вести цю програму. Олексій Володимирович, дякуємо вам за те щиро, що сьогодні були нашим гостем. На цьому, на жаль, все. Велике інтерв'ю добігло свого кінця. Щасливо, до побачення. Дуже дякую вам.